Вночі 1 червня у службу порятунку місцеві повідомили про пожежу у приватному будинку у селі Нерубайське на вулиці Лесі Українки. Рятувальники, які прибули на місце події, встановили, що горить дах і горище двоповерхового житлового будинку. На ліквідацію вогню пішло понад 2 години, оскільки найближчий пожежний гідрант був за 2 кілометри від вогнища. Пожежу гасили на загальній площі 150 квадратних метрів. Із них 120 квадратів – житловий будинок та 30 квадратних метрів – господарська споруда. Загиблих та постраждалих немає. Причини пожежі та збитки встановлюються. Всього залучилися 7 одиниць техніки та 37 рятувальників. Від місцевої пожежної команди Нерубайське – одна спецмашина та 2 пожежники.